Учениця Львівського ліцею Бенгі Андріана Андріївна хоче зачитати вам уривок повісті «Ніч перед Різдвом» Миколи Васильовича Гоголя. Так, це вона, стоїть як цариця і блискає чорними очима. Їй розказує щось показний парубок, мабуть забавний, бо вона сміється, та не завжди сміється. Нібито мимохідь, сам не розуміючи, як продився коваль крізь натовп і став коло неї. «А, Бакуло, ти тут здоров!» – сказала Касуня з тою самою усмішкою, що мало не зводить Бакуло з розуму. «Ну, багато наколядував?» «Е, який маленький мішок! А черевики, які носить цариця, дістав?» «Дістань черевички, вийду за тебе заміж!» І засміявшись, побігла з гуртом дівчат. «Як укопаний!» – стояв коваль на одному місці. «Ні, не можу!» «Не сила більше!» – промовив він нарешті. Але, Боже, ти мій, чому вона така з біса гарна? Її погляд, і мова, і все. Ну, отак чому вона і палить, так і палить. Ні, немає вже снаги перемогти себе. Час покласти край усьому. Попадай, душа, піду втоплюся в ополонці. Та й згадую, як звало. Тут рішучим кроком пішов він уперед. Наздогнав гурт, порівнявся з Оксаною. І сказав твердим голосом: «Прощай, Оксано, шукай собі якого хочеш жениха, мороч кого хочеш, а мене не побачиш більше на цьому світі». Касуня була ніби здивована, хотіла щось сказати, але коваль махнув рукою і побіг геть. «Куди, Вакуло?» – кричали парубки, бачивши, як біжить коваль. «Прощайте, браття!» – кричав у відповідь коваль. «Дасть Бог, побачимося на тому світі». А на цьому вже не гуляти нам разом. Прощайте, не згадуйте лихом. Перекажіть отцю Кіндратові, щоб отслужив пана Хриду по моїй грішній душі. Свічок перед іконою чудотворця та Божої Матері. Краюс не обманював через мирські справи. Все добро, яке знайдеться в моїй скрині на церкву. Прощавайте. Проговоривши це, коваль кинувся знову бігти з мішком на спині. «Він з божеволів», – говорили парубки. «Пропажа душа», – поборожно пробурмотіла бабуся, що проходила повз. «Треба піти розказати, як коваль повісився».